Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 30 травня, понеділок, це 823-й день анексії Криму. В Криму поховали Муміні Алієву. Тіло 35-річної мешканки Старого Криму вчора ввечері знайшли у Грушевському кар'єрі. Вона працювала в магазині. Після роботи спіймала попутну автівку. Водій пограбував її, зґвалтував і вбив, а тіло закопав. У злочині підозрюють її односельчанина Олексія Гнізділова. За непідтвердженою інформацією, є ще один співучасник, але його не спіймали. Муміні мешкала з матір'ю в селі Ізюмівка в Старому Криму. Попрощатися із нею приїхали люди з різних куточків Криму. Муміні Алиева, ей через месяц должно было исполниться 36 лет. Она, в общем-то, вечером вышла с работы, ее подобрала машина. Я просто говорю подобрала, потому что мы не знаем пока, что будет дальше, какие версии. Подобрали или там затолкали, в общем-то, ее, в общем-то, она пустила на машину, получается, и вот дальше мы знаем то, что мы знаем. При этом человека, вот где-то его там просмотрели камеры, наблюдения, узнали кто, нашли и доставили его полиции, сдали его туда. Ну а дальше на все вопросы будут отвечать, видимо, органы следствия. Я думаю, это просто несчастный случай, нехороший случай. Подтекста никакого не вижу. Просто уголовное преступление. Головному редакторові сайту Crimean Tatars Club Лілі Буджуровій вручили попередження про екстремізм. Працівники Сімферопольської окупаційної прокуратури застерігають її про неприпустимість порушення законодавства щодо протидії екстремістській діяльності та законодавства про засоби масової інформації. Російські прокурори знайшли екстремізм в постах Лілії Буджурової на Фейсбук, а також в її блозі «Тепер це наші діти» на Crimean Tatars Club. Вона закликала підтримати родини 18 кримсько-татарських в'язнів. Amnesty International звернувся до прокурора окупованого Криму Наталії Поклонської з заявою негайно знайти Ервіна Ібрагімова. Міжнародна правозахисна організація оприлюднила заяву в електронному вигляді і закликала всіх небайдужих роздрукувати її і відправити поштою Поклонській. 24 травня в Бахчисараї зник активіст національного руху кримських татар, екс-депутат Бахчисарайської міськради, член регіонального меджлісу, член виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. З того часу про нього нічого не відомо. Требуя незамедлительно освободить его, либо предъявить обвинение в совершении преступления, предусмотренного уголовным правом, и в таком случае без промедления предоставить ему возможность обратиться к адвокату. У Києві пройшла акція у підтримку Олега Сенцова, Олександра Кольченко, Геннадія Афанасьєва і Олексія Чернія. Активісти принесли фотографії кримських політв'язнів. Кожен бажаючий міг підписати їм листівку із словами підтримки. Гена любил снимать портреты, чувственные портреты девушек, глаза выделять, губы выделять, именно чтобы было меньше деталей, больше эмоций. Алім Якубов – близький друг Геннадія Афанасьєва. Вони разом працювали і навчалися фотографувати. Сьогодні він прийшов на акцію, щоб показати фотографії Геннадія Афанасьєва. А сейчас мы решили просто показать людям, что кто такой Гена, не просто там политзаключенный, он или террорист, как его обвиняют, а просто человек, фотограф обычный, который занимался фотографией. Активісти встановили банер, на ньому розвісили фотографії політв'язнів. У центрі – дзеркало. У нього може подивитися кожен і уявити себе жертвою путінського режиму. Мы пытаемся донести на самом деле мысль, что все, что происходит, это в основном действия России, направленные на пропаганду против Украины, и туда попадают зачастую случайные люди. Охочі могли придбати фотографії з зображенням 4 в'язнів Кремля. Гроші підуть на підтримку сімей кримських політв'язнів. Так само можна було підписати листівки зі словами підтримки. Я написала, чтобы они держались, что они молодцы, что мы их ждем, обнимаю. Даже такие маленькие акции очень помогают ребятам, поддерживают их, они верят, что мы их здесь ждем. Показывают, что им вообще всем политзаключенным, что их здесь ждут, что их любят, что в них нуждаются, потому что, наверное, там это единственная мысль, которая их стимулирует держаться. Акція солідарності триватиме до 4 червня. До підтримки приєднаються в Берліні, Нью-Йорку, Москві та Пітері. Ісмаїл Газієв, Іслам Пінка, Заман, АТР. Помічник генерального секретаря ООН з прав людини Іван Шимонович зустрівся з представниками меджлісу.
На зустрічі йшлося про порушення в окупованому Криму прав кримськотатарського народу, представники якого щодня піддаються тиску, погрозам і залякуванням. Окремим питанням обговорили зникнення кримських татар. Одним із прикладів стало нещодавне викрадення члена виконавчого комітету Конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. Шимонович сказав, що і він особисто, і структура, яку він представляє, буде робити все можливе для забезпечення захисту прав кримськотатарського народу, а також моніторингу ситуації на півострові. Від імені антикорупційного прокурора вимагали хабар. Таку заяву зробив колишній керівник прокуратури Криму Назар Холодницький. У справі екс-депутата Верховної Ради Криму Василя Ганиша слідчі готові були змінити статтю про державну зраду на менш небезпечну. Сталося це торік. Про це громадському телебаченню розповів антикорупційний прокурор Назар Холодницький. Подробиці в матеріалі. Назар Холодницький довгий час був обличчям української прокуратури по кримських справах. За його керівництво проти 2 депутатів затримали на адміністративному кордоні і почали справу про державну зраду. Стверджує, по справі Василя Ганиша від його імені просили хабаря. Причому навіть доходили чутки, що той прокурор-процесуальний керівник, який там був, навіть прикривався тим, що під мене ці гроші беруть. Ну, це є, знаєте, класична схема всіх, що ми завжди беремо під начальство, нам треба комусь нести. Я знаю, що один з елементів, коли прикривалися мною, що я також, скажімо так, знаю про те, що там депутат повинен щось зробити. Антикорупційний прокурор України зізнався, що дізнався про торги Ганиша з прокурором ще на початку цього року. Коли я знав, що якісь були, скажімо так, з Ганишем ті торги чи розмови, да? Для мене якось пазл складався, бо нам тричі повертали банальний акт в суді, коли ми направили Ганиша в суд в липні. Прокурор завжди хотів щось сказати. І я так розумію, що Ганиш хотів більше не з прокурором, а зі мною домовлятися, напевно, не знаю. Але в мене з Ганишем жодної зустрічі взагалі не було. Я дивився у неділю вранці. Адвокат звинуваченого у держзраді Ганиша Андрій Руденко каже, інтерв'ю Холодницького бачив. Його слова не підтверджує, але й не спростовує. Вимагав у вас хабар? Ми не коментуємо цю ситуацію і радимо зачекати офіційного повідомлення. Треба чекати. Якого повідомлення? Офіційного. А хто повинен дати офіційне повідомлення? Той, хто уповноважений. А хто повноважений? Я не коментую це. Наразі ми не коментуємо. Тобто не було такого? Не коментуємо. Ніяк? Ніяк. Наразі. Давайте перебійте. Постойте, будь ласка. А що так ви? Холодницький коментує. Щоб дізнатися, хто був процесуальним керівником у справі Ганиша, ми відправили офіційний запит до прокуратури Криму. Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Батькам, що хочуть, аби їхні діти вивчали кримсько-татарську мову та літературу, терміново треба написати заяви до школи. Зразок заяви почали розповсюджувати в інтернеті кримсько-татарські активісти, нагадуючи, документ необхідно надати упродовж цього тижня. Заяву треба написати на ім'я директора школи власноруч в 2 примірниках. Один віддати до школи, другий із відміткою про прийом заяви школою залишити в себе. В кримських дітей є право вивчати рідну мову як обов'язковий предмет. І кримські татари не виняток. Кримські студенти закликали земляків вступати до українських вишів. Відеозвернення зняли з ініціативи Центру громадянської освіти «Альменда». У відео студенти з різних міст України закликають вступати до вишів на підконтрольній України території. Я щиро вірю, що Крим – це частинка України. Сподіваюся, що в наступному навчальному році ми зустрінемося з вами в нашому вузі. Дорогие крымчане, я знаю, что вам очень страшно поступать в Украину, потому что это далеко от дома. Но знаете, мы добились того, что система поступления стала легче и проще. Мы очень ждем вас и всегда готовы вам помочь. Дівчатка та хлопці, вітаю вас. Хочу запросити вас подавати документи в Україну, до наших українських вузів, де все дуже добре і де на вас чекають. Дорогі кримчани, ми вас любимо, поважаємо і будемо раді бачити в наших з вами українських університетах. Ребята, привет! Перед вами стоит очень сложный выбор. Вам нужно выбрать, куда же вы будете поступать.
Я предлагаю вам и приглашаю вас к нам поступать в наши украинские вузы. Для вас обеспечено бесплатное общежитие. Ребята, мы вас ждем. Поступайте к нам. Молодь Криму, привіт! Знаєте, що ми завжди вас раді бачити в українських вузах і не варто ні за що переживати і хвилюватися. Нехай кордон між нами зникне. Ми вас чекаємо і підтримуємо. Приїжджайте! Для абітурієнтів з окупованого Криму проведуть додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це міністр освіти і науки України Лілія Гриневич розповіла під час прес-конференції. Повноважний президента України у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв звернувся до Міністерства освіти і науки з пропозицією продовжити терміни ЗНО для кримчан, що не зможуть брати участь в основній сесії. Для таких абітурієнтів, які не змогли виїхати для складання ЗНО, буде перенесена додаткова спеціально для них зроблена сесія з 4 по 12 липня. Вони можуть з 4 по 12 липня скласти зовнішнє незалежне оцінювання. І для цього їм потрібно до 20 червня повідомити в регіональні центри оцінювання, де вони реєструвалися, що вони мають такий намір, таки скласти зовнішнє незалежне оцінювання на цій додатковій сесії з 4 по 12 липня. Міжнародна молодіжна конференція «Майбутнє Криму» розпочала роботу в Києві. Для участі в ній приїхала кримсько-татарська молодь з усіх регіонів України, Туреччини та Румунії. Є делегації з Криму. Для того, щоб уберегти кримчан від можливого переслідування вдома, організатори форуму попросили не знімати зал. 2 дні учасники форуму обговорюватимуть стратегії повернення півострова, завдання, які будуть стояти після його деокупації. Майбутнє Криму нами всіма розуміється як майбутнє без окупантів. Майбутнє Криму – це повернення Криму до України. Майбутнє Криму – це виключно в розрізі майбутнього кримсько-татарського народу, корінного народу півострову і всіх тих людей, які там сьогодні живуть. Я впевнений, що цими 2 днями, які ви будете працювати, ви обговорите питання взаємної праці між собою, співпраці, обговорите питання, пов'язане з взаємодією з кримсько-татарською діаспорою інших країн. Приехать сегодня из Крыма в Киев – это совсем нелегкая задача, с которой, однако, справились несколько десятков молодых людей. Именно им я хочу выразить свою благодарность за их мужество и за желание находить общую стратегию по возвращению Крыма в Украину. Можно только приветствовать такие форумы для обмена мнениями, но не только для обмена, а тоже для разработки стратегии, как сегодня дальше поступить с Крымом. Сейчас очень большая проблема в том, что крымские татары пытаются расколоть тех, которые живут на полуострове, и тех людей, которые выехали с материковой части. И это, мне кажется, стратегия, в том числе и так называемой крымской власти, и стратегия России. И мы должны делать все возможное для того, чтобы сейчас консолидировать крымских татар в первую очередь и как-то их объединить. Потому что вот если все-таки удастся, я уверена в том, что не удастся, но все равно нужно действовать на опережение. Джамала стане тренером у відомому вокальному телешоу. Переможеця Євробачення 2016 стане тренером в наступному сезоні проєкту «Голос країни». Про це стало відомо вчора після виступу кримсько-татарської співачки у суперфіналі 6-го сезону проєкту. Джамала розповіла, до кого дослухатиметься під час сліпих прослуховувань. Тренером наступного сезону «Голосу країни» буде Джамала. Джамала, ми вітаємо тебе в нашій команді. Дякую. Чого від тебе чекати у тренерському кріслі? Ви знаєте, я дуже люблю справжні тембри, справжні голоси.
Мені здається, що, наприклад, я люблю видатних виконавців, які залишаються зі мною протягом життя і дійсно нагадують мені про моє дитинство, або про мої щасливі моменти, або сумні моменти в житті моєму. Ми, здається, маємо таких виконавців, маємо такі голоси, маємо такі тембри. І я буду шукати такі тембри, я б сказала, голоси поза часом. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.